Одна єдина причина, щоб одружитися, це бажання зробити іншу людину щасливою. Жити заради іншого. Ось це називається «стануть одним тілом». Ви не можете далі жити для себе. Маєте жити одне для одного. Якщо ти будеш жити заради неї, вона буде віддячувати тобі. Якщо ти будеш жити заради нього, його життя буде недаремним. Він буде тобі віддячувати.